Хочу привітати напередодні свята працівників лісової галузі як України, так і Житомирщини, подякувати їм за ту сумлінну працю. Позиція лісівників щодо допомоги державі, населенню, суспільству в наші важкі часи не лишається осторонь. Наші помилки минулого ми проаналізували і принаймні дали можливість і імпульс наступним поколінням в збереженні лісового господарства і примноження природних багатств. Ще раз вітаю зі святом, бажаю всім всіляких благ.